Диктатор Владимир Путін підписав указ про збільшення штатної чисельності Збройних сил до 1,5 мільйона військовослужбовців. Про це пишуть ворожі РІА Новості. Зазначається, що загальна чисельність військ становитиме майже 2 400 000 осіб. Новий указ набуває чинності з 1 грудня. Нагадаю, що попереднього разу штатну чисельність війська збільшували в грудні 2023 року. Тоді вона становила 2 200 000 осіб, в тому числі і 1 320 000 військових. Тоді це пояснили зростання загроз з боку НАТО і продовження війни з Україною. Ну, а Італія відправить Україні другу батарею протиповітряної оборони «Семптім». Про це повідомив міністр закордонних справ країни Антоніо Таяні. За його словами, Італія продовжує надавати беззастережну допомогу Україні у військовій, цивільній і фінансовій сферах. І для захисту мирних жителів вже найближчим часом поставить систему протиповітряної оборони. Міністр також висловив сподівання, що до кінця року вдасться організувати значну мирну конференцію щодо України. Ну і для боротьби з ворожими кабами необхідно знищувати не лише літаки, а й усю аеродромну інфраструктуру РФ. Про це заявив речник оперативно-тактичного групування «Харків» Віталій Саранцев. Він зазначив, що удари по ворожих аеродромах далекобійною зброєю можуть суттєво змінити ситуацію на краще для України. І за словами офіцера, знищення аеродромної інфраструктури, злітно-посадкових смуг, складів з боєприпасами – все це дуже сильно послабило б наступальні спроможності противника.